точилка для ножів. Роздрукував ось таку площадку під додаткові щитки, і вона дуже добре сюди становиться. Тут вона і буде жити. Споживання 25 Вт, 2 ампери. Від Ugreen 65 Вт. Ugreen, як завжди, на вершині по якості. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні буде ось така величка розпаковка різних дрібних та не тільки дрібних товарів з AliExpress, тому будуть цікаві огляди. Може комусь щось сподобається і буде корисно. Як завжди, всі посилання будуть в описі під відео. Ви підписуйтесь, ну і погнали до розпаковки. Почнемо ось такого USB мультиметр тестер. Є отака навіть заглушечка. Ось його характеристики, моделька. Маленький, компактний. Давайте підключимо, перевіримо. Щоб його заживити, треба дати йому навантаження. Я підключу на зарядку свій мікрофон. Він показує нас напругу, струм, потужність, скільки бере ампер-годин, ватт-годин, температуру навіть та час. І ці налаштування можна скидувати. Позаду є одна кнопочка, і можна, натиснувши її, скинути повністю всі лічильники і вже робити тест. Можна перемикатись тут в підменю. Замовив такі два штуки, компактні, прикольні. Для тесту гарна річ. Ще замовив теж цієї фірми, але побільше. Там вже з кольоровим екранчиком. Скоро приїде. Наступні у нас такі перехідники від Baseus. Два перехіднички, один з Type-C на Type-A, інший навпаки. І я так вважаю, коли щось тестуєте, або підключаєте, або не вистачає дротів, ці штуки повинні бути. Я замовив, хай валяються, тому що може колись десь знадобляться, хоча навіть вже ось цим користувався. Все працює дуже добре. Поїхали далі. Прищепки, струбцинки маленькі, можна так їх назвати. Тут гарно стоїть пружина, дуже добре тримає. Щось таке маленьке затиснути в побуті згодиться. Я вже дві штуки затестив. Вони в мене там тримають полотно і дуже добре справляються зі своєю задачею. Такі маленькі, але потужні і гарно тримає. В комплекті їх 4 штуки. Непогана річ. Так, це в нас замовив мій товариш. В нього накрився один із дротів для роутера. Я думаю, всі вже знають, що це таке. Хоча вже це, скажімо так, річ, яка повинна піти в минуле. Вже всякі ДБЖ для роутерів і тому подібне, але це, скажімо таки, початок цього шляху. Це були ось такі дроти з живленням на 9 та на 12 вольт можна перемикати від повербанка для роутера або монотерміналу. Вставляєте в повербанк, він показує 9 вольт, або можна перемикнутися на 12. І вже заживити, якщо у вас роутер на 12, або нушка на 12, а роутер на 9, то можна це все перемикати. У мене такі теж були, але вже я поставив собі ДБЖ. Наступна у нас ось така присоска. Хочу зробити ремонт свого старенького планшету. Замовив вже плату, скоро приїде. І це буде так допомога зняти екран. Принцип дії такий. Приставили на екран. І ось вона вже тримається добре і тягнете, допомагаєте зняти екран. Прикольна річ і копійки коштує. Також замовив ось такий інструмент. У мене на вантажному автомобілі є там специфічні хомути. І ось потрібен ось такий знімач, бо раз у дорозі дуже було незручно знімати ці хомути. Вони багаторазові і не хотілося його розколупати. Тому ось така штука знадобиться. Також в автомобільну тематику замовив собі, бо в мене один вже накрився. Там волога попала, попрацював десь рік, накрився. Це підсвітка для заднього номеру, світодіодна для фордів. Якщо я не помиляюсь, там для Ford Kuga, C-Max, Mondeo. У мене Mondeo, тому замовив собі ось такий комплект. Їх тут дві штуки йде, зразу з конектором підключені. Замовив ось такі захисні, бо машина стоїть під сонцем, бокові шторки на передні та задні двері. Вони повинні бути з магнітами. Це у нас до сонця, щоб відбивало. Так, їх тут дві штуки. Ось вони, от тут маленькі такі магнітики стоять, але по периметру до залізної частини дверцят. Можете прикріпити, один десь чи випав, чи щось незрозуміло. Коротше, він не вшитий. І отак по периметру просто приліплюєте до залізної частини дверцяти.
Покажу, як воно буде в автомобілі. Їде до мене ще парасолька на лобове скло. Коли приїде, покажу вже разом, як воно виглядає в автомобілі. Щоб зберегти салон, щоб він не так нагрівався. Ось такі шторки. Це у нас вже на... Ні, оце якраз сплутав я. Оце якраз на передні дверцята. Тут йде у нас такий скос. А то були на задні дверцята, також їх 2 штучки. Це в салон, а цією стороною до сонця. Також замовляв ось такий ваттметр Essenger 240 Вт. Коротше, дивитися, якщо у вас дроти без індикатора ваттметру потужності, то в принципі ось так одягаєте і можете бачити, скільки споживає прилад на зарядці. Підключаю також свій мікрофон для зарядки. Ось він у нас показує 6,7 Вт споживання. Такий маленький лайфхак, якщо у вас звичайні дроти без такого екранчику ваттметру. Ну, я думаю, знають усі ці ліхтарі. Дешевий ліхтарик. Є зарядочка Type-C, типу закрита тут від вологи. Включаємо наш повербанк. І зарядочка пішла. Є магніт, гачечок такий. Ну і хто любить щось попити, то є навіть відкривачка. Кнопка вмикання. Декілька режимів. Як завжди, цей стробоскоп. Ну, скажу так, в мене є ще декілька штук. В блекаут, коли жінка виходила з коляскою на вулицю і треба було там дійти до магазину, то, скажімо так, коли на перехресті не регулюються ніяк, світлофори не працюють, отак от, щоб було тебе помітно, коли переходиш дорогу, вмикаєш. Таку функцію він виконував, тому, в принципі, за ті кошти нормальна штука. Дешевий, але для таких якихось маленьких задач він справиться, батарея тут невеличка і сідає він доволі таки швидко. Знову ж таки, автомобільна тематика. Для видавлювання, скажімо так, поршня на самому супорті, для того, щоб зняти цей супорт і дістати колодки, розжати поршень, який стискає колодки. Ось такий знімач. Замовляв, ще їм не користувався, скоро знадобиться. Ось так це виглядає. Ставите пластину, ну і витискаєте поршень. Зручна річ, якщо самі робите ремонт або обслуговуєте свою тормозну систему на автомобілі. Що в нас тут? Це замовляв такі підшипнички. Зараз ще знайду під них. Також замовляв резинки. І будемо робити ось такі брелочки. У мене їх замовили. Хочу зробити, та й собі один залишу. Прикольні брелочки, мені сподобались. Зараз під них десь є ще резиночки, покажу. Таку модель можна робити і без підшипників, але з підшипниками вони будуть краще працювати. Оце, мабуть, вони так. Ось такі силіконові резинки для того, щоб спрацьовував сам механізм. Доволі добре розтягуються, прозорі. Ну, може для чогось ще знадобляться. Кабель у нас. Це що я замовляв, вже не пам'ятаю. Type-C кабель. Це, мабуть, була якась акція, замовляв такий кабель та прикурювач, таку зарядку на 60 Вт, навіть з підсвіточкою. Давайте її перевіримо. Слухайте, ну, в принципі, непоганий такий компактний зарядник в прикурювач. Я думав, буде гірше. 40 Вт він видає точно, тут 18,2, поставив 2 повербанка на зарядку. І з іншої сторони також, ну, тут тестер зверху догори, скажімо так, також показує 18 Вт. 40 Вт він точно видає. Є ось така синенька підсвіточка. В принципі, норм. Замовляв такі підвіски для брелоків. Хто виготовляє брелочки, то непогано зроблено. Не супер, скажімо так, і міцний тут такий метал, але воно проштамповано. Є варіанти без цієї штамповки, і вони набагато такі хліпші. Це більш-менш добре зроблено по адекватній ціні. Тут їх замовляв, мабуть, по 50 штук також. Ми їх використовуємо для роботи нашої в комплекті з ось такими мішечками. Теж замовляв цей пробний варіант. Сюди ми складаємо свої подарунки нашим клієнтам. І ще один набір, тут вже брав побільше. В принципі, можна використовувати навіть в автомобіль, насипати сюди якусь пахучку, затягнули і підвісили собі в авто або десь в іншому місці. Можна ще, наприклад, насипати сюди силікагель, для того, щоб вологу витягувало, якщо десь вам потрібно. Також непоганий варіант. Це в нас замовляв, мабуть, платки.
Так, це платки 4056 з захистом, всім відомі. Багато таких платок бувають з браком, то захист не спрацьовує, то ще щось не працює. Вже, кажу ж, не перший раз беру, поки що з 40 плат було всього 3 штучки з браком. В цьому комплекті у нас магніти, такі маленькі. Тут 6х3, якщо я не помиляюся. Брав для 3D-моделей на принтері, там треба було вставляти подібні варіанти магнітів. Ну і також знадобилися вони і в побуті. Використовую також ці магніти для зварювання, коли стрічку приварюють до елементів 18650. Також дуже зручно. Jaster. Вони випускають флешки, і була фішка саме у цього продавця, що він наносить гравіювання на свої флешки. Ось така на 64 ГБ, маленька флешка. Наскільки вона добре працює, ще не тестив, і скільки тут реально по факту є. Зараз підключимо до комп'ютера і подивимося, скільки хоча б показує комп'ютер. Ну, може під щось знадобиться. Ось такий набір запобіжників, різні варіанти. Оце такі більш великі, в кого є такий розмір, то можна замовляти. Я замовляв підвантажний автомобіль. І тут різні номінали є на 7 А, самі великі. Зараз давайте подивимось, наскільки 35 є, 20, 30, мабуть 35 це самий більший. На 3 А, 6, 7,5, ось такі на 10. Тут я вже навіть підкинув таких маленьких з легкового авто на 10. Чудовий набір, в машину кинули, хай лежить. Акрилові маркери, 24 штуки. Була гарна ціна, тому я їх і замовив. Хочу спробувати надрукувати модель, зробити тиснення тексту і вже потім його розмалювати якимось кольором. Спробуємо, як це вийде. Якраз білим по чорному. Ну, ось такий результат виходить, в принципі, норм. Якщо в декілька шарів нанести, трохи почекати, щоб воно підсохло і ще раз покрасити, то непогано і виходить, я вам скажу. Ну, або якщо вони мені не дуже знадобляться, то в мене є діти, які швидко їм зроблять до побачення. Це набір ось таких гвинтів. Оп. Це я замовляв розмір М3, 40 штук, довжина як 12 мм. Для збірок хлопцям роблю там деякі збірки і використовую ось такі гвинти. Це у нас насадочки для плавлення гайок. Чіпляється на паяльник через ось цей адаптер. Зараз покажу, як це все виглядає. Це в нас одягається на сам паяльник. Сюди вже накручуєте різні насадки під різний діаметр цих термоплавких впаювальних гайок. Ось такий набірчик. Ці якраз гайки, що я казав, які вплавляються у сам вже пластик, коли зробили якусь 3D-модельку, то ось таке кріплення можна використовувати. М3 якраз під ті чорні гвинти, М3, діаметр 4,5 і 50 штук в комплекті. Наступна посилочка в нас ось такі площадки для різних задач. Я друкував ось таку модельку для зарядки або тестування акумуляторів. Сюди вже підключаєте дроти. Ну або під ліхтарі на такій площадці будуть для освітлення від акумуляторів Makita. Якраз їх і використаємо туди. В кого є малі діти, розетки, і ви побоїтесь, що хтось туди може щось запхати. Ну і самі знаєте, що буде далі. Ось такий варіант. Безпосередньо вклеюється до розетки. І щоб вімкнути, ви ставите вилку, робите провертання, обертання таке. І вже тоді вилка заходить. Воно підпружинене. Поставили, провернули і вилка зайшла. Дістається теж добре і підпружинено воно закриває доступ вже до самої розетки, тому діти вже туди не залізуть. Це в кого дуже маленькі діти, ось таким чином це вкладається, вклеюється і вже у вас є захист. Їх тут багатенько клеїли і забули. Набір сальників 225 штук, всі розміри. Брав їх, ремонтував крани, ну і самі знаєте, коли потрібна якась маленька деталька, від якої залежить, чи буде працювати там кран чи ні,
Потрібно було декілька сальників маленьких, десь їх шукати, купляти. В інтернеті потрібно там мінімальне замовлення на 400-500 гривень зробити, щоб щось таке подібне замовити. Ну, мінімально, що знаходив, це на 200 гривень. Коротше, замовив ось такий маленький набір для, точніше, маленькі розміри сальничків. І ще замовив більш великі сальники там по розмірах. Теж хай буде в хазяйстві знадобиться. Набір для електрозубної щітки, це підставка. Що прикольно, тут можна поставити ось ці тримачі. Ви можете поставити під різну щітку, є невеличке регулювання, щоб тримати. Клеєва стрічка для того, щоб її приклеїти десь на стіну, якраз туди я буду клеїти. Це у нас буде вже основа, я так розумію. Так, ось так це надягається. Збирається все дуже просто, є невеличке тут регулювання. Ось таким чином це все виглядає. Роздрукував ось таку площадку під додаткові щітки. Хто не бачив огляд, замовляв ось таку звукову електрощітку. Ось ця площадочка, поряд її наклеїв. І воно дуже добре сюди становиться. Поставили, все дуже добре тримається і гарно вона зафіксована. Така стрічка 6500 кельвінів, маленькі світодіоди, вона не буде жерти 12 вольтова, вона не буде вас дуже багато жерти. Я замовляв до того такі більш великі тут світодіоди, більш ширша стрічка, там вже метр вона споживає 1 ампер. Ця буде жерти менше, давайте її заживемо. Споживання 25 Вт, 2 ампери, 12 вольт, це у нас 5 метрів. Я думаю, всім відомий, вже багато хто його збирав. На Ютубі є огляди. Це у нас повербанк на 100 Вт, дроти, тут всякі кріплення, все є в комплекті, екранчик, порти. Ще не придбав, які будуть елементи. У мене є на 6 А елементи, але я їх хочу поставити в інший повербанк. А сюди щось підберемо, купимо інше. Зроблю вам гайд, як це зробити. Хоча в інтернеті вже є багато хто їх збирав. Теж зроблю, покажу вам. З цікавого ще ось така насадка на шурупокрут. Вставляєте, затискаєте в патроні. І це в нас така точилка для ножів. Зроблено, скажімо так собі, все таке хлипеньке, добре, що доїхало, вже покористувався їй. Оце так воно і приїхало все побите. У деяких людей у ці камні навіть приїжджали розвалені, ну, коротше, вже користуватися її не зможете. Мені пощастило і вона доїхала. Я користуюся, ставлю на реверс. Це у нас груба заточка, це вже така чистова, тонка заточка. Поставили ніж, вімкнули. Спочатку тут пройшлись, потім вже в кінці тут. Точить непогано, десь 5-7 разів пройшлись по цьому кругу, в кінці по цьому. І остання зарядка у нас така від Ugreen 65 Вт, 2 USB-C, 1 USB-A. В чому фішка цього блока зарядного? В тому, що він універсальний для туристів, які подорожують і в інших країнах різні розетки. Чому я його взяв? На нього була гарна ціна, і в нагоді, якщо ви подорожуєте, то непоганий варіант. Все зроблено, як завжди, класно. Упаковано теж чудово. Сам блочок, стандарти якості. Тут усі характеристики його. Як бачите, роз'ємчики USB-C 1, 2 та Type-A. Що у нас ще в комплекті? Якраз ця фішка його. Різні адаптери під різні розетки. Приїхали в іншу країну. У вас ось така, наприклад, розетка. Ви берете і ставите. Все готово для використання. Таких адаптерів тут, мабуть, 3, якщо я не помиляюся. Це перший, другий такого плану, і третій це наш європейський стандарт. Що ще в комплекті є ось така сумочка для зберігання з логотипчиком Ugreen, така приємна на дотик. Ugreen, як завжди, на вершині по якості. До цього користувався більше базеусом, різними там дротами, цими блоками живлення. Зараз переходжу на Ugreen, мені дуже подобається якість, тому як дроти, так різні ган-зарядки беру від компанії Ugreen. Зроблю також тести з цим блоком, мабуть, зроблю таке відео, поєднаю різні блоки Baseus, Ugreen, Essenger, покажу, якими користуюся, та зробимо тестування цього блоку. Що кому сподобалось, що ні. Може для когось це повний шлак у це все, для кого може щось знадобиться. Показав, що можна придбати, а там вже вирішити самі. Кому сподобалось та цікаві були посилки, сама розпаковка, пишіть коментарі, що було цікаво.
Підтримайте канал, ставимо вподобайки. Ну, як завжди, далі буде.